Шановні громадяни України, сьогодні Верховна Рада зробила крок, за яким злочинці в мантіях мають бути самі засуджені за ті злочини, які вони вчинили проти мирних громадян. Так, Верховна Рада дала дозвіл на арешт і затримання трьох суддів. Це суддя Царевич, це суддя Кицюк та суддя Вовк. Я мав розмову з Генеральним прокурором України на тему, що ще більше сотні суддів мають пройти цю процедуру через Верховну Раду і бути арештовані за ті злочини, які вони вчинили, вчинили абсолютно свідомо. І я можу запевнити, навіть ще до вироку суду, як свідок більше 50 процесів, на яких безпосередньо брав участь, рішення, які приймали судді, абсолютно неправосудні, ґрунтуються на папірчиках, які не те, що доказами назвати неможливо, навіть документами. Сьогодні суддя Куцюк, якого ми дали дозвіл на арешт. Щоб ви розуміли, він приймав рішення, керуючись ксерокопією протоколу, на якому не було навіть підпису того гаїшника, який цей протокол складав. Тобто це не був жодним чином ані документ, ані доказ. І він свідомо приймав такі рішення, тому я вважаю, Верховна Рада теж сьогодні абсолютно свідомо підтримала подання Генерального прокурора і голови Верховного суду України, давши дозвіл на арешт цих суддів. Сподіваюсь, найближчим часом побачити тут інші прізвища, інакше ми будемо ставити питання про відповідальність і професійність, відповідно, слідчих та прокуратури. Питання звільнення суддів, питання роботи Вищої ради юстиції, питання роботи Конституційного суду України, вони потребують змін через зміни до Конституції.